маленький шахіст. Сьогодні ми продовжуємо онлайн-уроки шахів. Ми сьогодні говоримо про початок партії. Так? Ви пам'ятаєте, що партія складається з трьох частин. Це початок, серединка і закінчення. І в кожну цю частинку люблять свої фігурки. Так, що на початку партії ми пам'ятаємо правило пішки, звірі, рокіровка. Це що означає? Що спочатку ми ходимо пішками, причому не всіма. Одна, дві пішечки. Потім звірі. Звірі – це в нас хто? Це в нас коники і слоники. І обов'язково потрібно зробити рокіровку. Це замок для короля, щоб сховати нашого короля. Але є ще додаткові правила. Так? Ви пам'ятаєте, що наша дошка, вона подібна на що? На кавунчик. Так? По краям це в нас шкурка. Вона не смачна. Фігурки на неї ставати не люблять. Тому ми виводимо фігурки не на шкурку, їх ставимо коника не сюди, а коника ближче до центру, до смачних клітинок. Так? Пам'ятаємо, що кавунчик, найсмачніші клітинки – це в серединці, це оце саме-саме червоненькі. Всі фігурки, пішечки хочуть попасти на ці найсмачніші клітинки. Потім ось ці навколо, менше смачні, потім ось ці, а ось ці – це шкурка, і фігурки на них не люблять ставати. Отже, коли ми виводимо фігурки, ми стараємося їх поближче до смачних клітинок поставити. І ми стараємося одною фігуркою двічі не ходити, вивести всі фігурки. Так? В середині партії, коли ми вже вивели коників, слоників, зробили рокіровку, вже люблять грати тяжкі фігурки, великі фігурки – це королева і ладі. Вже можуть виходити ці фігурки. Ну і в кінці партії, коли ми вже багатьма фігурками помінялися, коли в нас залишаються там, наприклад, тільки пішечки і коники, вже підключається король, який буде допомагати своїм маленьким пішечкам пройти в королеву і стати королевою. Ми сьогодні будемо говорити про початок партії, і ми будемо розбирати партії, аналізувати їх, де ходить добре, де ходить недобре, де помилилися чорні чи білі. Отже, перша партія. Білі ходять пішечкою, добре, на смачну клітинку. Чорні ходять пішечкою на шкурці. Мало того, ця пішечка, вона не відкриває шлях жодному слонику. Ми стараємося ходити тими пішками, які відкривають нам слоників, щоб ми могли вивести слоників. Ця пішка не відкриває жодного слоника, тому це дуже поганий хід. Виводимо коника білі. Чорні ще одною пішкою. Знов на шкурці, знов не смачна клітинка, знов не відкривають жодного слоника. Білі в цей час виводять свої фігурки. Напали. Ми починаємо атакувати. Так? Якщо ми бачимо, що ми виводимо фігурки, а чорні не закриваються, ми починаємо атакувати. Шах. Чи може король якось спасти, чорні можуть спасти свого короля? Вони мусять бити цього слоника. Ми атакуємо далі. Шах. Як ви думаєте, чому король не може втекти назад? З'їв слоника і втік. Подумайте і придумайте за білих мат в один хід. Можете зупинити, подумати, а потім перевірити. Отже, зараз білі можуть просто зробити мат в один хід, напасти королевою і все. Це буде шах і мат. Тому чорні не можуть втекти королем назад, так? Тому що тут буде шах і мат. Чорні повинні походити королем от сюди, да? Втікати від цього шаху і мат. Але білі, бачите, король, жодна фігурка чорних не вийшла, всі фігурки сплять, а король бродить в центрі дошки. Це дуже поганий вивід фігурок. Білі продовжують атакувати шах. Чорні б'ють. І зараз можна поставити білі, мають поставити мат в два ходи. Тут складніше трошки, дивіться, ми робимо шах. Так? І захищаємо пішку, чорні відходять. І тепер мат в один хід. Теж зупиніть, подумайте, як поставити мат в один хід. Білі, стали чорний, мат в один хід. Шах і мат. Тому що білі виводили фігурки, білі атакували, а чорні не виводили свої фігурки. Пішечки відходили на шкурці, і вийшов король в серединку дошки. Ну і ще одна партія. Білі ходять пішечкою, зайняли центр. Чорні виходять ось так пішечкою. В принципі, теж непогано, так? Поки що. Але можна ближче до центру. Білі виводять свої фігурки. Чорні виходять сюди коником. Чому цей хід не дуже вдалий? Так? Тому що вони закривають свого слоника. Коли ми виводимо фігурки, ми самі свої фігурки не перекриваємо. Тому цей хід не дуже буде зручний. Далі білі далі продовжують виводити фігурки. І чорні починають відкривати теж свої фігурки. Дивіться, білі зайняли вже найсмачніші всі клітинки. Вони, їхні фігурки ближче до смачних клітинок, до центру. А чорні фігурки десь там з краєчку залишилися. Знову ж таки, білі починають атакувати. Але такі атаки – це дуже акуратно, так? Коли ми бачимо, що ми правда можемо доатакувати, поставити шах і мат. А шах атакуємо короля,
Король підходить сюди, і знову ж таки подумайте, як поставити білим шах і мат в один хід, оскільки фігурки чорних не виявились, а король дуже близько в центрі, білі знову можуть поставити шах і мат. Зупиніть, подумайте, потім перевіримо. Так, сюди королевою, це буде шах і мат. Жодна клітинка в короля не залишилася, куди би він міг втекти. Ну і подивимося ще одну партію. Давайте подивимося по порядку знову ж таки. Хід білий, хід чорний. В принципі, це теж не дуже добрий хід. Чому? Цей хід не завжди дуже добрий. Тому що ми не відкриваємо жодного слоника, але ми відкриваємо лінію для до нашого короля. Так, ми ослабляємо короля, і на нього легко зробити шах, на нього легко напасти. Тому ця пішечка біля короля, нею краще не ходити. Так само, як ось ця пішечка біля білого короля. Напали. Дивіться, чорні ловлять слоника білого, але вони не виводять своїх фігурок. І ось вони зловили слоника. Жодної клітинки, куди відійти, слоник немає. Але білі теж хитрі після такого ходу. Якщо чорні поб'ють слоника, подумайте, як зараз зіграти дуже гарно білим. Зупиніть, подумайте. Я навіть можу підказати, що це мат в один хід. Все, мат на початку партії, майже мат. Так, чорні виграли слоника, але пропустили мат. Тому в цій партії чорним не вигідно брати слоника. Так, вони будуть якось закривати, спасати ось цю клітинку. Вони можуть походити ось так. Білі роблять ось такий хід. Вони хочуть зробити шах і мат з цієї клітинки. Тобто сюди поставити слоника. Знову чорні вже не думають, як виводити фігурки. Чорні вже думають, як спасати свого короля від мату. І знову не виводять фігуру. Закриваються ладьою. Білі б'ють пішку, жертвують королеву. Їм шах. Чорні мусять побити цю королеву. І білі ставлять шах і мат. Тепер подивіться, знову ж таки, в чорних не виявилася жодна фігурка, тільки ладья, так, і то вона спасалася від шаху. Білі виводили потрошечки свої фігурки, мало того, чорні ослабили дуже свого короля. Ось ця пішечка біля короля, вона не повинна виходити, так? Ну і на закінчення, ще одну задачку на шах і мат, яке вам буде домашнє, теж шах і мат. Так, ми партії розібрали, сподіваюсь, ви повторили. Дуже добре, якби ви грали, побільше грали, але тепер ще задачки на шах і мат. Як походити білим, щоб поставити шах і мат? Ще раз ми згадуємо, що нам обов'язково треба зробити шах. І нам обов'язково треба перевірити три способи захисту від шаху. Чи може чорні побити цю фігурку, яка напала на короля? Чи може чорні закритись? І чи може чорні втекти? Теж зупиніть, подумайте. Але ось тут такий хід королевий. Так, ми робимо шах королю. І перевіряємо, побити не можуть, тому що король допомагає. Закритися не можуть, тому що дуже близько. І перевіряємо кожну клітиночку, чи може король кудись втекти. Дуже важливо, так? Сюди, не пускає королева. Сюди теж не пускає королева. Сюди не пускає кон. Все, король не має жодної клітинки, куди втекти. Це буде шах і мат. І ваше завдання буде, ще раз передивіться уважно партії. Так? Запам'ятайте, що ми виводимо коників, слоників, не королева, не ладья на початку партії. Ну і порозв'язувати задачки на шах і мат. Далі буде, до нових зустрічей.